Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, та снулися до кубки. Ой, на горі два дубки, та снулися до кубки. Отакий вам Гутен Морген прямо зараз у нас в студії. Друзі, не просто так ми тут співаємо і розважаємося, тому що в гостях Мишко Адамчак, хлопець, який приїхав, щоб розказати ще раз і нагадати, 8 липня поблизу Львова починається просто розкішний український фестиваль, який треба відвідати. Мишко, доброго ранку тобі. Доброго ранку. Потесну твою руку граючи. І нагадай нам, що це за фестиваль і чого нам чекати від вас, від музикантів. Це фестиваль «Вудсток Україна». Фестиваль, який вже третє фактично відбувається в Україні, і цьогоріч має пройти з добрими масштабами. Слухай, ваша команда називається «Коралі», так? Звідки ви взагалі і чому вас ще називають карпатськими алігаторами? Що це за назва? Наголошу, з двома буквами «Л» – «Кораллі». «Кораллі». Добре, «Кораллі» і «Карпатські алігатори». Де ви в Карпатах знайшли алігаторів? Чого ви обізнались? За легендою, карпатські алігатори – це є такий майже легендарний, давно вимерлий вид в Карпатах. Це люди, які жили енергією позитиву, справжності. І, власне, ми десь дотримуємось тих принципів і віримо, що стилем, в якому твориш, треба жити. Добре, ви творите в якому стилі? У вас етно-музика, етно? Ну, загалом це фольк, етно, рок, але ми його означуємо як рок-вар'яте. Тобі не здається, що в наш час, ну, в силу ситуації, яка склалася, зараз всі ломанулися в українську музику, всі хочуть грати етно, всі хочуть, артисти українські знімають кліпи, де вони в сорочках, всі одягають на себе вінки. Це щиро чи це якась дань моді? Ну, я не можу говорити за всіх, але ми виросли в Карпатах, і це для нас природньо. Тобто те, що ми граємо на сопілці, використовуємо трембіту, дримбу в своїй творчості, це абсолютно гармонійно і не притягнуто за вуха, бо отут є гроші, чи то публіка, чи то фестивалі, концерти, і тут є якась вигода. До речі, друзі, про трембіту. Трембіта – це просто унікальний український інструмент. Я знаю, що раніше це був єдиний спосіб зв'язку отого мужчини, який пасе вівці із селом. Можна було дати якийсь сигнал, що тобі щось потрібно. Трембітою так само обізначали, що весілля в селі починається, що народжується людина, так само. Якісь травні події теж мали. Або якісь такі травні події. Ви граєте на трембіті так само? Ми, власне, так, ми в цей спосіб намагаємось її не дати пропасти. Тому що якщо її зараз не використовувати так, то взагалі ніяк не буде вона використовувати. Ще що взриває мій жіночий мозок, от якщо взяти до рук сопілку, то тут є такі дірочки, бачите? Можна таким чином, вдуваючи повітря, так, контролювати. Ну, ти знаєш, що тут до, тут ре, тут мі, тут фа. В трембіті такого немає. Тобто для того, щоб грати так, як грає ваш музикант, так, треба мати якісь особливі знання. Тому що там просто проходить повітря і треба зробити не «а-а-а», а треба зіграти мелодію. Як ви цьому вчитеся? Ну, треба мати добрі карпатські легені. Ну, і губи. І добре дути. І варги, як то в Карпатах кажуть. І варги, як кажуть в Карпатах. Скажи мені, будь ласка, чому вас із-за трембіти не пропустили на фестиваль «Червона рута» в якомусь там році? Що ви, куди ви її засовували? Кажуть, що ви якось не так використовували, як треба. Ну, власне, деякі люди, які там трошки знають традиції, або трошки упереджено ставляться так чітко до традицій, вони поважали, що трембіта має використовуватись не так, як ми її використовуємо в рок-музиці. Що ви з нею робили? Ну, традиційно поводились на сцені, дули, там, може, підстрибували трошки з нею. І нам сказали, ви не маєте права з трембітою поводитись так, як ви поводитесь. І це дуже символ. І, ну, ми вас попросимо. Так тепер карпатські алігатори сидять в Карпатах, чи ви все-таки їдете на якісь фестивалі, де ви були, чи можете попишатися, де вам найбільше сподобалось, де гарно вас приймали з вашою музикою? Ще до того випадку там місцеве журі подумало так, а київське журі все-таки передивилось виступ і запросили нас, і ми вийшли у фінал. Класно. Ну і зараз взагалі літо – активна фестивальна пора. І фестивалів дуже багато і в Україні, і за кордоном. Це не обов'язково етнофестивалі, фольк-фестивалі, це і рок-фестивалі, і різних напрямків. Тобто, ну, зараз це абсолютно нормально, щоб на фестивалі виступали різного
жанру гурти. От у мене запитання: якщо відносно поп-музики, тої, яка твориться в нас в державі, то всі кажуть, нам до європейського рівня треба ще тягнутися. Ну якось от Бейонсе чомусь крутіше зводить треки, там у Мадонни все звучить інакше, так Брайан Адамс якось теж дуже круто чути. А наші, от ставиш наші пісні, і що та не то. З такою музикою, яку граєте ви приїжджаєте за кордон в Європу, вона звучить рівнозначно з тією, яка звучить там. Як сприймають українських музикантів? Абсолютно рівнозначно. Більше того, люди, навіть які не розуміють української мови, вони чують енергетику. Енергетику, з якою команда виступає на сцені, і вони просто вже через це пускаються в танок і танцюють, і тішаться разом з нами. Ну, наші артисти обычно пають, що дощ за окном, ти не прийшов, неплохо без тебе, почему ти малиш? Про що співає ваша група, які у вас тексти? Нас карпатські тексти, в нас... Я не думаю, що ви почуєте. Це українські народні, просто я тебе чекаю, там з полонин спустився, вітер, дримба грає. Та... Більше є, звичайно, соціальний напрямок і більше якось світостановницький, світоглядні тексти. Тобто там не буде, там, я прийшов, ти сиділа, я заграв на гітарі. І все стало, і нам стало добре. Так. Окей, чого чекати нам від карпатських алігаторів цього року на Вудстоку? Що там буде такого? Чого ви готуєте специфічно? Зараз ми готуємо, вже підготували на цей фестивальний сезон нову програму, яка увійде до нашого нового альбому. І ми зараз її обкатуємо на фестивалях. Тобто на Вудстоку якраз буде чергова така обкатка, ну і зі сюрпризами. Ой, клас. Ой, там на горі. Мишко, ти в гостях заграєш, бо не можу, да? Ну, заграю карпатське. З чим приходу? Давай карпатське. На фестивалі Вудсток, приїжджайте туди з 8 липня, відпочивайте і заряджайтесь нашою правильною українською енергетикою. Україна – це модно. Та я вам говорю, дівчина з прізвищем Цибульська. Дякую, що прийшов. Дякую. І несіть гарну культуру. Будьте дужі. Так.